співробітники кафедри фізіології разом із здобувачами вищої освіти і молодими науковцями університету та доповідачі з інших вишів взяли участь в роботі круглого столу. І хоча захід відбувся в онлайн-режимі, доповіді були досить цікаві та обґрунтовані. У квітні всі фахівці з фізіології святкують ключову подію – День народження фізіології як науки. 405 років тому видатний науковець, лікар, свого часу випускник Кембриджу Вільям Гарвей на лекції у Лондоні доповів результати багаторічного дослідження, що відкрило нову еру у науці. Гарвей експериментально довів, що кров рухається колами кровообігу через серце і легені. Це на той час було революційним відкриттям. Тому як тисячі років до цього часу панувала парадигма Клавдія Галена про сліпий початок і закінчення судин з центральним органом у печінці. Незважаючи на те, що теорія Гарвея спочатку була зустрінута в штики, він представив на захист свого вчення стільки незаперечливих фактів, що не тільки переконав своїх опонентів, а й міцно ввів у науку експеримент. Відкриття Гарвея було визнано ще за його життя іншими вченими. Ми продовжуємо традиції наших вчителів, зокрема Олексія Антоновича Шандри, який вперше в Одесі впровадив організацію нашої фахової події. Ми проводимо наш захід з метою ознайомлення з новими результатами сучасних наукових досягнень, популяризації науки серед молодих науковців, майбутніх фахівців та передачі знань новому поколінню лікарів. Під час роботи круглого столу були представлені найрізноманітніші наукові доповіді за актуальними темами сучасної фізіологічної науки, присвячені функціонуванню серцево-судинної, нервової та імунної систем, а також вищої нервової діяльності та останнім відкриттям з ролі мікробіоти у функціонуванні осі мозок-кишківник. Сьогоднішні виступаючі – це золотий фонд нашої батьківщини. Вони зберігають традиції нашого університету, будуть викладати і лікувати у майбутньому. Бажаю всім здобувачам міцного здоров'я, грандіозних цілей, великих проєктів. Про важливість подій говорили як самі доповідачі, так і викладачі різних кафедр. Зважаючи все ж таки на дистанційний характер проведення конференції, студенти були залучені до доповіді, до підготовки нового такого масиву інформації. Вони провели певні пошуки в системі в мережі інтернету, а також за літературними джерелами. І самі зараз готові виступити, чесно кажучи, в якості викладачів. Ну а з іншого боку, нагадаю, що вже більше року триває дуже неприятлива така військова ситуація в нашій країні. Ну і наші колеги, співробітники кафедри фізіології, вони і показують, що країна працює, що окремо взято університет активно працює над вихованням майбутніх поколінь висококваліфікованої лікарської молоді. Як кажуть, важкі часи народжують сильних людей. Саме над вихованням майбутніх світил медицини зараз і працює Одеський національний медичний університет.